скажи, в дедушек я поехал. Где? Не ори, побежи. А дай мне, дайте мне талончик до другого. Это что, там есть вагон? Зараз прочитаю трошечки комментарии ваши. Может, даже поотвечаю. Потому что ехать нам дуже-дуже долго, 4,5 часа. Это, конечно, для меня убийственно. Так, по правде кажучи, я первый раз за 12 лет выезжаю из дома и так надолго. На несколько дней. Я вообще-то по натуре такая домоседка. Так что... Ну, а тут пришлось. Хотя эта поездка должна была трошечки раньше произойти. Ну, были на то причины, короче. Все отлаживали мои. Но сегодня все-таки решили, что надо уже все-таки ехать нам. Так что вот так вот. Вот так. Мне одна зрительница давала уже несколько раз вопрос по поводу того, выгодно ли держать свиней именно на покупном корме. Ну, во-первых, чтобы ответить на цей вопрос, як вам сказати, це можна ціле відео снімати. Ну, так як у мене є время, значит, я займуся і буду розказувати все те, що я знаю. Надо взяти просто листочок, ручку, і все вам буде записувати, що я вам буду казати. Ділатимете почути ви самі потім. І потім ви самі відповідете на свіжий вопрос. Я просто вам розкажу, як правильно підсчитати, зробити підсчити. Тому що содержання в кожному господарстві різне. Що затрати різні, що прибрі різні. Так що берете ручку, листочок і пишете за мною.
ручку і листочок. Ну, тепер записуйте. Вам треба буде зробити на листочку три графи. Розход ваш. Що сюди включається графа? Сюди ви будете записувати всі розходи, які ви будете нести. Ну, першим ділом це, звісно, покупка поросят. От і записуйте, скільки стоїть у вас поросят, якщо ви його будете покупати. Ну, якщо у вас свої будуть поросята, то, звісно, цей пункт ви пропускаєте. Ну, і потім сюди будете записувати, скільки ж, тобто, по чому ви будете брати корм. Щоб викормити порося на одну голову, на десь приблизно тонна зерна. От ви повинні записати, скільки стоїть тонна зерна у вас, по чому ви його будете покупати. Ну, моє вам, так сказати, мій вам совет. Лучше, звісно, покупати осінню фермерів. Намного дешевле з поля, коли ви будете брати. Тому що потім далі... Тому що чим далі буде час йти, до весни, до літа, то ціна на зерно, звісно, звісно, буде повишатися. Так що одразу ви повинні собі знайти поставщика зерна, який, може, навіть буде вам поставляти зерно партіями, ну, по тій ціні, яка була осінь. Или зробити закупку з осені. Я ж кажу, і желательно фермера, тому що намного вигідніше, намного дешевле просто. Ну, от ви пишете, скільки ви хочете держати свиней. Якщо одного кабанчика, то на зерна. Вполне достатньо. Двох кабанчиків пишете 2 тонни зерна. Це буде у вас графа розходу. Ну і потім ви повинні собі, так сказати, як, чи определитися ви повинні, куди ви будете дівати вже цих свиней, які ви виростете. Ви будете самі їх різати, продавати на ринки, або будете здавати скупщикам. І туди ви запишете цю графу, це вже буде ваш, так сказати, приход, доход. За скільки ви продасте своїх свиней. Ну і потім от цієї суми доходу вашого віднімаєте розход, який затрачений був вами на зерно і на покупку свиней, якщо будете купляти. І у вас буде третя графа – ваша прибиль. Ну, посовітувати я вам можу, що найкраще покупати, або, тобто, навіть, якщо ви будете держати своїх свиноматок, то щоб ваші свиноматки поростилися, наприклад, десь в кінці осені, зимою. Так, да, звісно, холодно, але тим не менше. Поросята в цей період вони маленькі, їдять вони мало зерна, мало комбікорма, дирті. Розход буде на них тут мінімальний. Потім починається весна, тим більше йде літо, там йде вже трава. Я казала, у мене було відео, де я казала, що свиней ми кормимо в літній період, в основному ми їх приводимо на траву. Так, да, ми там даємо їм і дерть, але основна маса йде від корма свиней іменно травою. Травою, відходами, яблучко, грушка, де-то, що то впало, де-то. Ну, хто живе в селі, той знає, що дуже багато іменно є пищевих відходів іменно в літній період. Свині тут вже такі, знаєте, вже у вас будуть підсвинки, вони будуть хорошо їсти. І ви їх зможете кормити не тільки зерном, але і подножним, так сказати, кормом. Собівартість потім свинини у вас буде уменьшатися. Ви будете менше за них, ну як, затрачувати на корма. І здавати, саме краще, якраз вони підростуть, і здавати їх на осінь, зиму. Тому що тоді без проблем можна здати скупщикам, дуже хорошо беруть скупщики цей період. І навіть якщо будете самі продавати, то теж в цей період найкраще різати і продавати. Ну, вже, во-первых, похолодає, мух таких немає вже, все, навіть буває, що вже їх взагалі немає в зимний період. І от за цей період свині ростуть у вас. Так що покупаєте поздно осінню, зимою, і поздно осінню і зимою ви їх ріжете, здаєте, або самі, або продаєте. Скільки ж держати свиней? Скільки місяців? Свині ростуть до 10 місяців.
вони, знаєте, так ростуть. Потім вони просто будуть у вас жити. Вони будуть їсти, ну вони будуть просто, ну як, вже така маса не буде набиратися. От іменно 10 місяців саме краще різати. Не треба чекати до того, щоб свині виросли до 12 місяців, до води. І тим більше не треба їх тримати, коли їм вже більше вода. Вони просто будуть з'їдати корм, і у вас прибилі ніякої не буде, а будуть тільки одні убитки. Наприклад, якщо ви будете різати самі, продавати свиней, яким вже більше буде, то там, да. Діло в тому, що після года, як вам сказати, плотність м'яса, вона увеличується. От іменно плотність. От кусочок м'яса дивитися, от, наприклад, якщо взяти, ну, сравнювати по об'єму, два куска м'яса. Один кусок, коли, наприклад, свині буде 10 місяців, і другий кусок м'яса такий самий по об'єму, коли вже свині буде десь от і 2 місяці, півтора года. Об'єм вроді буде одинаковий, а вес буде вже відрізнятися. Тому що чим старша свинина, кабан або свинка, що це буде держати, тим плотність м'яса більше. Воно тяжелеє на вес. Ну, основна маса скупщиков, я не знаю, як у вас, конечно, но, например, у нас, в основном беруть обміряючи свиней. Це хто не хто там важить на весах. То скупщикам, конечно, вигодно, щоб ви держали свиней більше года, или год, хотя бы. Просто, коли вони будуть продавати цю свинину, вона буде намного тяжелее, вони більше, як, більше. Прибуток більший у них виходить, ніж із молодих свиней. Об'єм м'яса один той самий, а вес м'яса відрізняється. Чим старша свиня ваша, тим тяжелее буде м'ясо. Ну, я надіюсь, так вкратце відповіла. Якщо ви спитаєте, чи я постійно кормлю, типа в літній період, травою, ні, звісно. Свині отримують травленку. И в летний период просто в меньших объемах. Основная масса йде, например, у мене, от именно трава. Хто-то його поле і вибрасує на городі її, а ми її собираємо і віддаємо іменно свиням. Тим більше, я ще беру їх за того, що, знаєте, просто, що в мене є корови. І я займаюся переробкою молочної. Остається дуже багато сироватки. І от за того, щоб сироватку не виливати, я і беру іменно свиней. Тому що дуже жалко. На сироватки свині ростуть замечательно. Замечательно. Желательно, звісно, в перший місяць. Ну як, купляють свиней, коли їм місяць, там місяць і неділя. Ну так продають на ринку, наприклад, таких свиней. Поросяток маленьких. То до двох місяців їх желательно ще попоїть молоком. Ілі з коров, ілі там з коз молоко, ілі навіть на сухе молоко. Ну що обов'язково до двох місяців вони повинні ще отримати молоко. Маленькі свині. Тоді вони стають більш такі, знаєте, крепкі. І швидше набирають лучше потім рост. Так що до двох місяців желательно давати в пищу поросятам молоко. Ну і підтожу. Вигодно ли? Да, вигодно. Звісно, мільйони ніхто на цьому не зарабатує, але тим не менше, якась копійка накапає в карман. Тисяча дві для нас і то день. Ну я так образно, звісно, сказала. Вигодно, звісно. Саме головне – купити подешевле зерно. І все. Відповіла на вопрос. Тим більше, якщо ви будете кормити так, як я вам розказала, ще й подножним кормом, так сказати, вигодно. Ну, а наскільки, яка вже прибыль, це будете вже ви считати, тому що в кожному регіоні, во-первых, зерно, ціна на зерно різна. І свині маленькі теж по-разному стоять. Ну, я вам об'яснила. Три графи розчерчуєте, пишете і висчитуєте. Вигодно. В убитки ви не будете, це точно. Може буде у вас менший доход, ніж в кого-то, але тим не менше він буде. І ви знатимете, чим ви кормите своїх свиней.
вас буде, навіть якщо ви заріжете для себе, знаєте, що це без хімії кормлене, натуральне, домашнє м'ясо. Ну все, поки ми відео це закругляємо.